Доброго вечора, 19 година, в ефірі каналу «Поділля Центр», випуск новин. В студії для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. У Хмельницькому розпочали будувати палац спорту. На його зведення виділили майже 60 мільйонів гривень. У середмісті обласного центру зіштовхнулись дві автівки. В салонах обох перебували діти. 20 команд силових структур Хмельницького змагались на турнірі з кросфіту. Розпочалося будівництво палацу спорту у Хмельницькому, на яке вже цього року виділили майже 60 мільйонів гривень. Про це повідомив директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. За його словами, 54 мільйони – це кошти з державного бюджету, ще 5 – з міського. Цю суму планують освоїти до 1 липня. На будівельному майданчику побувала моя колега Леся Боровець. На ділянці, відведеній на будівництво палацу спорту, що на вулиці Прибузькій, працює техніка. Зараз проводять роботу з підготовки основи для будівельних робіт, розповідає директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. За його словами, виділена ділянка під будівництво має 5 тисяч квадратних метрів. Готовий об'єкт матиме площу 15 тисяч квадратних метрів. Ділянка досить складна, тому що близько поверхневі води. Технологічно потрібно буде провести багато процесів підготовлюючих, а після того вже приступимо до безпосереднього будівництва самої споруди, яка має бути відведена під палац спорту, під глядацький зал і під фізкультурно-оздоровчий комплекс. За словами директора будівельної компанії-підрядника Івана Куртилка, за виділені кошти планують виконати всі підготовчі роботи, звести фундамент, підвести частину комунікацій тощо. Нам треба буде робити серйозну виїмку, особливо під самою спорудою. Це майже ми будемо виймати 2,5 метри торфа, насипати туди замість торфа будемо гранітний відсів і потім ще піднімати від існуючого рівня ще на 2 метри вверх дану територію. Будівництво палацу спорту розраховане на 3 роки. Підрядник планує збудувати за 2 при належному фінансуванні, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів міста Олександр Чорнієвич. Та додає, загальна вартість будівництва складає 280 мільйонів гривень, а Хмельницький – єдине місто обласного значення, якому вдалося отримати кошти з державного бюджету на реалізацію проєкту. Проєкт був зроблений досить оперативно, тому що ми змагалися за державні кошти. Ми одне фактично з міст обласного значення, яким вдалося отримати державну субвенцію. У вартість робіт входять практично всі роботи. Це є підготовчі роботи по землі, це є будівництво самого корпусу, це є оздоблювальні роботи всередині, це всі мережі електропостачання, водовідведення, будівництво каналізаційно-насосних споруд, це вентиляційна установка, яка має бути там зроблена, засоби протипожежної безпеки. Тобто все, що має бути зроблено в даному корпусі, він фактично буде здаватися під ключ. Сума на будівництво палацу спорту у Хмельницькому може перевищити 280 мільйонів гривень. Про це повідомила голова Хмельницької громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. На її думку, в кошторисі замість динамічної ціни доцільно було б передбачити інфляцію. Це не кінцева, на мою думку, вартість цього будівництва. І прописування динамічної ціни, воно дозволяє їм в двосторонньому порядку збільшувати взагалі розмір, який буде витрачений, розмір коштів, який буде витрачений на будівництво. Взагалі логічно прописувати тверду ціну і в кошторисі передбачати інфляцію. Є в нас індекс інфляції, який дозволяє, в принципі, передбачити, що будуть якісь коливання цін, там, збільшення мінімальної заробітної плати і тому подібне. Але, на жаль, цього не використовують, що, в принципі, потім впливає на бюджет міста Хмельницького. У палаці спорту планують проводити змагання з гандболу, мініфутболу, баскетболу, фехтування, боксу та інших видів спорту. Леся Боровець, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Потреба у великому приміщенні для проведення спортивних змагань у Хмельницькому завжди була, каже перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України Хмельницької області Віктор Флентін. За його словами, зараз жителі Хмельницького почали більше цікавитися спортом, тому будівництво палацу спорту вважає доцільним. Ми бачимо, що потреба в залі більшого масштабу, вона дійсно виникає. В цьому році ми бачили такий випадок, ну, цього сезону, що матчову зустріч Кубки європейських вже рівня команд довелося хмельницькій команді «Новатор» проводити в городку, де зал є 850 місць.
За його словами, поява палацу спорту дозволить проводити змагання високого рівня у Хмельницькому. Завдяки тому, що в нас гарне транспортне сполучення, ще дійсно ми бачимо потреби, немає аеропорту, то до нас залюбки їдуть спортсмени з різних міст, навіть з-за кордону. А от такого зала, будемо говорити, потужного і який би відповідав сучасним вимогам, у нас такого немає. Потреба в такому залі є, це є перспектива як розвитку видів спорту, та є перспектива розвитку самого міста. Троє дітей, які потрапили сьогодні в дорожню транспортну пригоду, не травмувалися. Йдеться про аварію за участі двох автомобілів, що сталася в середмісті Хмельницького на перехресті вулиць Свободи та Подільська. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Сергій Кльоц. За його словами, патрульні отримали повідомлення про ДТП з травмованими та одразу прибули на місце події. На місці аварії побувала й наша знімальна група. ДТП за участі автомобілів «Мерседес» та «Фольксваген» сталося сьогодні на перехресті вулиць Свободи та Подільської. За словами патрульної поліції, аварія сталася об 11:30. Прибувши за вищевказаною адресою, побачили, що перекинутий автомобіль Т4 попередньої служби таксі 707, в якому перебували пасажири, а саме малолітні діти. І другий транспортний засіб – «Мерседес», в якому також перебувала малолітня дитина. Не на камеру водій таксі розповів, пасажири його автівки травм не отримали, але налякані. Дітей доправили каретою швидкої допомоги до травмпункту дитячої міської лікарні для огляду, каже лейтенант патрульної поліції Сергій Кльоц. За попередніми даними, звернення з травмпункту немає, стан їх невідомий. На даний момент займається слідчий по ДТП. Станом на 15-ту годину трьох малолітніх дітей оглянули лікарі та відпустили додому. Причини та обставини ДТП наразі з'ясовують працівники слідчо-оперативної групи. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Надіслати скаргу чи пропозицію онлайн відтепер можуть клієнти 5 регіональних сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ України Хмельницької області. Про це каже головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю відомства Людмила Лужняк. За її словами, надіслати анкету можна одразу після відвідування будь-якого сервісного центру, аби дати оцінку якості роботи організації. Залишити онлайн-відгук на сайті регіонального сервісного центру хмельничанка Ірина Іванюк вирішила з цікавості. Каже, про послугу таємний клієнт дізналась у соціальних мережах. Мені стало цікаво, чи зможу я пройти цю анкету, як вони заявляють, що дуже швидко, і вони миттєво або через деякий час можуть відреагувати. На заповнення анкети Ірина витратила 6 хвилин. Каже, відповіді на свою заявку ще не отримала. Анкета досить детальна, є обов'язкові поля та не дуже. І мені цікаво те, що вони забезпечили свого клієнта можливістю залишити свою власну суб'єктивну думку за допомогою порожніх віконець. Мені досить цікаво, чи це вони дійсно можуть зробити якийсь певний фідбек у сторону свого клієнта. Клієнти Дунаєвецького, Староконстантинівського, Шепетівського, Кам'янець-Подільського та Хмельницького регіонального сервісного центру зможуть у онлайн-режимі залишити свої відгуки. Ми її робили для того, щоб реально можна було оцінити роботу всіх. Йде оцінка адміністратора, який зустрічає вас на ресепшені. Також є питання, якщо, там, до прикладу, ви здавали іспити, йде оцінка екзаменатору, якщо йде оцінка експертному працівнику. Також йде, якщо здійснювалася процедура реєстрації чи заміни посвідчення водія. Анкету можна заповнити за допомогою комп'ютера чи смартфона. Відповіді працівники сервісного центру надаватимуть щомісяця у режимі реального часу, додає Людмила Лужняк. Каже, анкети ділитимуться на категорії. Всі анкети-відгуки, вони надсилаються на сайт головного сервісного центру і безпосередньо після того, якщо є якась скарга чи зауваження, вони переадресовуються на регіональний сервісний центр і на місцевому рівні дійсно буде проводитися розслідування, можливо, якісь будуть впливати і якісь будуть дисциплінарні заходи впроваджуватися до працівника. Програма «Таємний клієнт» у сервісних центрах країни працюватиме постійно. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр.
Міський турнір з кросфіту відбувся в Хмельницькому. Участь у ньому взяли 20 команд представників силових структур обласного центру. Як це відбувалося, дивіться в сюжеті. Змагання з функціонального багатоборства або кросфіту серед представників силових структур проводять у Хмельницькому вдруге. За словами судді змагань Валерія Михайловського, на участь зареєструвалися рятувальники, поліція, спецпідрозділи «Корт» та «Альфа». Кросфіт є як новий вид напрямку фітнесу, оскільки він включає всі види спорту. Тобто, як важка атлетика, так і гімнастика, так і плавання, так і біг, так і легка атлетика і так далі. На даний час кросфіт розвивається досить високими темпами за рахунок того, що він нас стимулює завжди працювати в таких інтенсивних та в стресових ситуаціях. Тобто людина може зреагувати в будь-якій стресовій ситуації. Свої власні сили на змаганнях з кросфіту вперше вирішив спробувати начальник караулу 37-ї державної пожежної рятувальної частини Костянтин Жуковський. Каже, підготувався до зустрічі із суперниками та очікує на високі результати. Раніше гіровий спорт, займався пауерліфтинг, стронгмени. Приймав участь у змаганнях. Маю там і другі місця, і перші були. Ну, це загалом командні місця, які брали. Я буду в команді зі своїм колегою по роботі з ДСНС пожежно-рятувальником. Півроку тому почав займатися кросфітом командир відділення пожежно-рятувальної частини номер 2 Ігор Лужняк. Він працює рятувальником 10 років. Каже, вперше бере участь у змаганнях, про які дізнався від колег. Ми зібрали команду, у нас три команди представляє сьогодні нашу честь, так би сказати, і от виступаємо, будемо пробувати наші сили. Пожежники ж сильні люди, 100% є. За словами судді Валерія Михайловського, учасники представлятимуть командний вид змагань по двоє у команді. Каже, на цей турнір реєстрували лише чоловічі команди. Буде три комплекси, два з них предварительних, тобто після того буде вже об'явлений фінальний комплекс. Перший вид будуть працювати хлопці з синхронною роботою, оскільки командна робота досить цікава. Вони мають закривати вправо одночасно, тобто одночасно присідати, одночасно ноги піднімати на прес і так далі. За результатами двох комплексів обрали 6 команд, які прийшли до фіналу. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Як повідомив суддя змагань Валерій Михайловський, у фіналі перше місце здобула команда спеціального підрозділу «Корт», друга – команда спецпідрозділу «Альфа», третя – команда патрульної поліції Хмельниччини. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде ефір о 20:30, тож я з вами не прощаюся.